Закарпаття вперше у топ-п'ятірці регіонів України, де платять найвищі зарплати. Експертно-аналітичний центр кадрового порталу GRC.UA оприлюднив результати досліджень. Виявилося, у серпні серед областей, де можна заробити найбільше, опинився і наш край. Так, закарпатські роботодавці пропонують у середньому 16 200 гривень щомісяця. Четверта складається із мінімальною заробітною платою і 6500. Вина майже із заробітною платнею від 8 до 9 тисяч. І 105 конкретних вакансій, чуть менше, як 1/4, це зарплата від 10 тисяч і більше. Є поодинокі вакансії 30 тисяч, і 20 тисяч, і 25 тисяч. Є керівники дільниць, є інженери, інженери роботи з технікою. Тобто, говорячи, цей спектр професій поодиноких високий. По наростаючій середня зарплата на Львівщині – 22 тисячі гривень. У Дніпропетровській області – 23 тисячі 100. У Одеській – 25 тисяч 800 гривень. У лідерах залишається Київ – 28 700 гривень. П'яте місце, яке зайняв наш регіон, досить вже є значна різниця. Відразу на менше 3 тисяч гривень, саме в межах 19, зараз коливається середня заробітна плата у Закарпатській області. Тому це ще раз показує, що я, незважаючи на таке досягнення, все-таки це більше пов'язано з тим, що на території області зараз і релокувалося багато підприємств з інших регіонів, так і конкуренція серед роботодавців зросла, що дає необхідність підвищувати для робітників суму заробітної плати. Рівень оплати праці – це індикатор стану економіки країни. Під час криз підприємці, як правило, оптимізують витрати. Найперше – це зниження заробітних плат та бонусів. Попри воєнний стан, у серпні у більшості регіонів зарплати не знижувалися. За винятком Запорізької, Івано-Франківської, Чернівецької, Сумської та Тернопільської областей. Незначне коливання – не більше, ніж 2,7% за місяць – відчули Київ, Вінниччина та Закарпаття. Треба бути відвертим, що це в першу чергу пов'язано з тими обставинами, які зараз з військовим станом і з тим обставином, що на великій частині території України проводяться бойові дії. Тому ті регіони, де на даний час більш безпечніше, не мають можливість створювати нові робочі місця, з'являється конкуренція серед підприємців, тому і рівень заробітних плат відповідно починає зростати. Найбільше зниження рівня оплати праці у серпні відбулося на Харківщині. Це понад 40%, відзначають аналітики. Найнижчі зарплати також у Тернопільській області, у середньому 11 100 гривень. Сумській та Рівненській областях – 11 700, Кіровоградській – 12 300 та Чернівецькій – 12 500 гривень. Варто сподіватися, позитивну динаміку Закарпаття втримає.